З ілюзіону, який був розташований по вулиці Успенській, завжди лунали гучний сміх та музика. По сусідству жив Леонід Утьосов. Вечорами він заходив до кінотеатру, аби заспівати або зіграти кілька композицій. Увічнити історію цього знакового місця вирішила художниця Тетяна Поповиченко, малюнки якої вже не один рік прикрашають двір самого музею Утьосова. Саме в цьому ілюзіоні під назвою «Люкс» на початку 20-го століття виступав артист Лазар Вайсбейн, який трохи пізніше став відомим на весь світ як Леонід Утьосов. Коли дуже модним став кінематограф, розкривалося дуже багато ілюзіонів. Це був маленький, десь на 100 міст. Тут перед сеансами обов'язково якісь... Ну, играли какую-нибудь музыку, там, маленькие оркестры, вот такое вот, что, как они там называются. И прибегал леди, как его называли. От поки папа не узнав. Майже два тижні плідної праці, і ось на порожній стіні з'явився новий арт-об'єкт. Втім, все навколо перебуває у зруйнованому стані, а сходи і взагалі перетворилися на смітник. Аби малюнок був автентичним, особливу увагу художниця приділила пошукам справжніх афіш тих часів. Втім, після довгих пошуків вдалося знайти лише їх світлини, які вона потім власноруч перемалювала. Оригінальним залишився тільки текст, який привертає особливу увагу. Пришлось вот взять тобою казненные, потому что, во-первых, хорошее название. Потом действительно там было, убили любовников в конце. Ну, как в тех фильмах, наверное, чаще всего было. Вот, и разные интересные были в этой афише тексты. Через те, що мурал малювали на пам'ятці архітектури, процедура узгодження була непростою. Попри те, що ця будівля вже була спотворена кондиціонером, встановленим компанією, яка раніше розташовувалась в стінах кінотеатру. Поверхню також довелося підготовлювати власноруч, через брак коштів у міському бюджеті. Я вважаю, що підготовити треба було стіну краще, звісно. Вот. Но сказали, что нет возможности делать полностью ремонт. То есть в идеале, конечно, снимается все, правильно штукатурится, то есть весь комплекс, но, к сожалению, маємо-шамаємо. Під час створення композиції малюнок привертав чималу увагу перехожих. Тут дама проходила лет 80, дуже інтелігентна, і довго мене допитувала, а що там? Я говорю, ну я не знаю, а що це? Я говорю, ну це рисунок. Тільки где-то через 10 хвилин вона мені так, так це, ви нарисували двері? Я говорю, так. А я думала, що театр рядом, мені не треба буде далеко ходити, буду бігати сюди на спектаклі. Щоправда, серед перехожих були й ті, хто навіть не здогадувався, що Леонід Утьосов – це не справді творчий псевдонім одеського артиста Лазаря Вайсбейна. Еще раз. Лазар Вайсбейн. Нет, Леонид Утесов, писатель одесский. Леонид Утесов слышал, да. Если я не ошибаюсь, Утесов – это что-то связанное с литературой. Что-то знакомое, но, к сожалению, не могу припомнить. Талантливая личность, не имея особенно каких-либо данных, какого-либо образования, он смог сделать себя. Что-то да. Родился в Жмеринке, потом приехал в 14 лет. В Одессу, жив тут от недалеко, є, от. Потім він пів пісні. Серед містян, увагу яких привертав новий мурал, знайшлися й ті, хто знав, ким насправді був Лазар Вайсбейн, та навіть розумілися на його творчості. Ну, Леонід Утьосов, прекрасний певець наш, який стільки прославив наш город. От, от знаю, да. Певець в Совєтському Союзі, одесіт, собственно. Очень много песен еще с 30-х годов, начиная с, ну, большую известность получил после фильма «Веселые ребята», собственно, «Легко на сердце» от песни «Веселые», потом военные песни, послевоенные и «Тедді Сід Мішка». Мурал знаходиться на розі вулиці Успенської та провулка Утьосова. Найближчим часом авторка композиції планує закінчити афішу Леоніда Утьосова та сподівається, що у майбутньому мурал перетвориться на справжню візитівку Одеси.